Зато многі не знають історії Закарпаття, тому що її не вчили ніде її не изучають, а тому ми закликаємо всіх її вчити. Но всім напоминаємо, що русини вийшли в состав СССР і своїми русинськими даними, канонічним древнім православ'ям, а так зване московське православ'я, на відміну від націоналістичного, ніколи і не пробувало міняти русинам богослужебний язик церкви, проповідь на по-русинськи. І навіть у совєтське время сочувствували нам, як українські комуністи, як б'ють і українців, і руських, і всяких, так почали всіх віруючих переслідувати в совєтське время. Так що руські, українці, білоруси та й ми русини подкарпатські в Совєтському Союзі в'єдно і однако терпіли гонення. Так що русини і Дениська іміють своє русинське древнє православ'я, не потребують брати ні Владивостокської, ні сербської, ні чеської, ні московської, ні білоруської, ні української. Ми гордимося своїм православ'ям, бо ми ніколи з нього не виходили. Чому й дивуються всі православні України із нашим милозвучним русинським язиком, живим, не кабінетним австрійським, а древнім 1150-літнім. Отже, відповідь тим, хто каже, звідки московське православ'я в Україні, воно було привнесено лише по назві, а воно ставалося нашим милим древнім. Назва московське православ'я занеслася в результаті анексії Подкарпатської Руси Закарпаття, іменно радянсько-українськими комуністами. Якщо б нас не анексували, не вирізали із Європи, із числа, із складу Чехословакії, ми б оставалися тепер зі своїм православ'ям, тим реєстрованим в Чехословакії як Карпаторуська автономна православна церква, іменно Русинська церква. Ми всі тут потерпіли. Тут у Закарпатті ніколи не було української церкви до 91-го року. Є у нас своє православ'я, і ми благодатні керівникам теперішньої Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, що вони ніколи не заставляли нас міняти язик богослуження, це язик проповіді, це заводили якісь нові традиції. При тому, що ми, русини, володіємо українською мовою не слабше, чим галичани, чи київляни, а чи харківчани. Отже, закликаємо всіх вивчати і державну мову українську, і свою материнську нам, русинам, треба добре знати, якою володіють наші діти з колиски. Ну і, звісно, ізучати правильну історію Закарпаття, історичної Подкарпатської Руси.